Це будинок на вулиці Круговій, 150 у Запоріжжі. Тут у першому під'їзді літом 2020 року придбали квартиру та нежитлове приміщення з підвалом під ним, каже місцева жителька Світлана Семедьянова. От 2.03.2004 року, согласно рішенню Конституційного суду. Від 2.03.2004 року, згідно з рішенням Конституційного суду, всі підвали приміщення, які у нас є, належать жителям у безоплатне користування. А у них якимось дивним чином у 2016 році підвал був проданий. Ми не знали, приватизований, а потім проданий. Вони придбали, але вони і в цьому підвалі, і в сусідньому ламали стіни, вивозили валуни. Це нас теж турбує. Тут були укріплені уголками, швелерами. Тут були укріплені швелерами стіни, було велике вікно. Вони вийняли все це. Бачите, навіть просів ґрунт, адже вони виймали цей ґрунт, розбивали ці стіни, все. Тут раніше був магазин, вони підвал не чіпали. У підвалі півроку вони робили самостійно на власний розсуд зміни, які повинні бути узгоджені з інстанціями. На думку Наталії Булгакової, через це почали утворюватися тріщини у під'їзді, зокрема на четвертому поверсі, коридорі та кухні її квартири. Ось тріщина пішла, доволі велика, почала розвертатися. Ось тріщина пішла аркою, її не було. З березня 2021 року почали звертатися до департаменту архітектури та містобудування міськради щодо землевідведення інспекції з благоустрою. Надіслали відповіді, що ні, їм не давали на даний момент дозволу на реконструкцію. І, до речі, ми досі не знаємо, що тут буде. Жительки першого під'їзду кажуть, зверталися до керуючої компанії «Мрія», яка обслуговує будинок, із проханням надати їм копію технічного паспорту на будинок, наявність та використання допоміжних приміщень, але відповіді не отримали. Також вони повідомили керуючу компанію про утворення тріщин. На це у «Мрії» теж не відреагували, каже Світлана Семедьянова. Під час зйомки до журналістів Суспільного підійшов чоловік, який назвався представником власника приміщень Рустам Ішмурдов. Муродов сказав, опорні конструкції у приміщеннях ніхто не чіпав. От повністю те, що по документам. Магазин у нас, квартира у нас. Ось повністю те, що за документами. Магазин у нас, квартира у нас і невелика частина підвалу. Власник Рученко Юрій Станіславович. Тут розповідають, що ми у підвалі провели несанкціоновані якісь руйнування. Цього нічого не було. Ми зробили повністю ремонт комунікацій всіх, адже там було по коліна фекалій і всього. Ми все вичистили, посилили стіни, оскільки воно все водою промивалося, і залили все бетоном. Колони навколо підсилили. Зараз готуємо документи з реконструкції фасаду загалом. Щодо фасаду, ніхто тут зайвих розрізів не робив. Вони є у проєкті. Тут єдине, прибрали цокольну частину, що не є фундаментною, а нічим. Знизу всі перемички, все швелером, як було, так і є. Квартира залишиться житловим приміщенням, а нежитлове здаватимуть в оренду під продуктовий магазин, зоомагазин, стоматологію та офіс, сказав Рустам Ішмуродов. Це буде торговельний зал. Опорні конструкції ніхто не чіпав. Замінили повністю всі комунікації, замінили батареї аж до самого підвалу. Він у нас за документами, коли купували з приміщення, цей підвал автоматично купувався з приміщенням. Ну що ви тут плануєте? Що буде тут? Просто склад. Просто склад буде. К нам обращались наш кол-центр жителі даного жилого дому. До нас зверталися, до нашого кол-центру, жителі цього будинку щодо питань незаконних дій під час ремонту в цьому приміщенні. Рудченко Юрій Станіславович. Йому належить квартира площею 83 метра квадратних та нежитлове приміщення 233 метра квадратних. Під час огляду жодних порушень виконання робіт, зокрема порушення конструктивних елементів, не було. Власник приміщення власним коштом змінив інженерні мережі у підвалі першого під'їзду. Висадив ялинки. Ми обстежили у листопаді. Жодних порушень немає. Підвал йому теж належить під нежитловим приміщенням. У зв'язку з тим, що приміщення у його власності, а не в оренді, заборонити людині виконувати ремонт ми не можемо.
За словами Ольги Базарової, щодо тріщин у будинку жителі не зверталися до керуючої компанії «Мрія». Там у під'їзді необхідно робити ремонт. Там у під'їзді необхідно робити ремонт. Можливо, там тріщини просто на штукатурці. Тому потрібно просто подивитися. Потрібно обстежити і зрозуміти причину цих тріщин і їхнє походження. Будь ласка, нехай звертаються, ми обстежимо у зручний для них час. Власник квартири та підвалу спілкуватися з Суспільним відмовився. Журналісти надіслали інформаційний запит до Департаменту комунальної власності та приватизації Запорізької міської ради щодо законності придбання ним підвалу у будинку на Круговій 150. А також відправили запит щодо перебудови підвалу та інших приміщень до Державної інспекції архітектури та містобудування України. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.